Ми знаходимося на території храму села Сокілець Богородиці Діви. Ми маємо на даний час документацію 1635 роком, вже діюча. Це церква Покрову Божої Матері у селі Сокілець Золотопотіцької громади. Її на початку 17 століття збудували монахи, каже житель Сокільця Василь Рожелюк. Чоловік досліджує історію церкви. Цікаво, бо він старий. Цікаво, бо після себе варто щось лишити. На превеликий жаль, він довший час не видів ремонтів, не видів нічого. Ми після себе нічого не лишимо. В нашому селі він лишився один. І навіть в нашій місцевості таких храмів є мало. За радянських часів він числився, ну, стояв так, як музей. Ну, там було от на вулиці була табличка, де було написано музей. В ньому служби Божої не правилось. Храм збудований на скелі, що звисає над схилом правого берега річки Стрипи. Два монахи тікали десь з сторони чи не Києво-Печерської лаври в ті часи давні і попали на цю територію. За територією та церквою доглядають жителі села Сокілець. Люди за свій кошт відремонтували дзвіницю та каплицю. На це пішло приблизно 200 тисяч гривень, каже Василь Рожелюк. А зараз збирають гроші, щоб перекрити церкву. Зараз ми знаходимося біля дзвіниці, яка верх, на який змінено, але ми матеріал, ну, сам верх ми не міняли, тільки перекриття. Наверху змінені лише пару балок, які потребували змін. А так в загальному конструкція залишилась давня, яка була, і тільки нове покриття. Покриття, чому ми вибрали це, бо от у нас є взірець, це мається на увазі, це старий зразок цього гонти, якою перекривалась церква, і там навіть під цей, як я казав, не під цим шифером, там є, ще вона знаходиться. Коли наша церква знаходилась в статусі музею, комуняки забирали майно з церков. Да. Дзвони були зняті, да. Оригінальних три дзвони, і десь вони є закопані в селі, але, на жаль, ті, хто робили, нікому не сказали, де вони є. У парафії є 30 людей, розповідає чоловік. Це єдине місце, де наші люди, наша громада, де вона має можливість зустріти, зібратись, бо в нас нема вже в селі, ну, нема більше нічого, крім нашої церкви. Ми як з громадою стараємося підтримати цей храм для себе в першу чергу, бо ми ходимо сюди молитись Богу, звичайно, для наших дітей. Храм у селі Сокілець – пам'ятка архітектури місцевого значення. Він збудований у 17 столітті, підтвердили у Департаменті культури та туризму Тернопільської обласної військової адміністрації. Також зазначили, що церква Покрову Божої Матері – найстаріша дерев'яна церква в колишньому Бучацькому районі та одна з найстаріших в області. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.